маску, шалика та рукавички придумали люди, аби не мерзнути. Та нічого з цього не допоможе, якщо осінь не лише на дворі, а й удома. Вінничани мерзнуть, та вже скоро рятуватись від осінньої прохолоди можна буде у себе вдома. У Вінниці розпочинається опалювальний сезон. Зараз міські котельні готуються до запуску на повну потужність, а в лікарнях та навчальних закладах вже тепло. З понеділка ми вже розпочали опалювальний сезон за заявками різного роду закладів. Це медичні заклади, це дошкільні навчальні заклади, а також загальноосвітні школи. На сьогоднішній день у нас із 50 дитячих садочків підключені вже на даний момент, підключені 49. Не відстають за готовністю і райони. За словами очільників області, до кінця тижня тепло дістанеться навіть до найвіддаленіших куточків Вінниччини. Ми сьогодні провели о 10-й годині скайп-конференцію з керівниками районів, відповідно по в тому числі по питанню підготовки до зими. Кожен район прозвітував, кожен район озвучив те, що готовий до опалювального сезону. Тим же, до кого тепло у батарею поки не постукало, хвилюватись нема чого. Похолодання передають тільки на вихідні. До того часу, протягом наступних 2-3 днів, опалення пообіцяли увімкнути у кожному будинку. Вінничани з нетерпінням чекають на потепління у власних оселях та зігріваються хто як уміє. У нас грубка стоїть в хаті, ми в селі живемо, то ми дровами опалюємо. Під одіялом разом тепло, дуже гарно, чайок гарячий. Як ви зігріваєтесь у себе вдома, поки не включили централізованого опалення? Любов'ю. У нас дружня родина і ми не мерзнемо. Інна Кондратюк, Аркадій Іпатов, новини телеканал «Еверест».